Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 12 липня. Сьогодні у випуску. 70 тонн зерна замість підприємця на Сумщині зібрала фіскальна служба. Повернутися у правове поле. «Сумигаз» має зробити перерахунок 14 будинкам. Відкритий Кубок України. Майже 300 найсильніших дзюдоїстів з'їхалися до Сум. Мало не втратив 70 тонн зерна через плутанину у Держгеокадастрі. Підприємець із Писарівки Сумського району обурений діями представників Державної фіскальної служби. Мовляв, зібрали його урожай без жодних попереджень і без пояснень. Податківці твердять, земля комунальна. Думки сторін збирала наша знімальна група. Це безпреділ, який в нормальному державі не може бути. Місцевий підприємець обробляє це поле вже 8 років. На підтвердження має договір оренди. 17 гектарів зимої пшениці планував скосити з дня на день. Втім, не встиг. Повідомили тут сусіди із свинарника, що закінчують збирати, що ми закінчуємо збирати це, так чи можна солому взяти. Як закінчуєте збирати, коли ми не направляли комбайна сюди. Підприємець негайно відправився на поле з'ясовувати ситуацію. Що сталося, пояснив представник обласного управління Державної фіскальної служби. Що ми незаконно використовуємо землю, що вони зробили перевірку. Вони пояснюють, що якоби вони тут вивішували таблички, і що їздили, предупреждали всіх, що голова селищної ради, вони не були там, тому що він не знає цього. Що. І об'ясняють, що були таблички. Ну, я їх тут не був. Бо і сьогодні я приїхав, їх не було. Землі, які обробляє агрофірма «Хотінська», 2 тижні тому передали у власність об'єднаній територіальній громаді, говорить місцевий голова Микола Торяник. Нині триває інвентаризація ділянок. Майже все зерно, а це за розрахунками фермера 70 тонн, зібрали. Якщо врожай конфіскують, Віктор Фоменко втратить 350 тисяч гривень, не враховуючи витрат на посів, догляд за пшеницею, податків та орендних виплат. Для того, щоб робити такі дії, по крайній мірі, треба приїхати хоча б в сільську раду, або приїхати до того фермера, приїхати, поле засіяно, приїхати в сільську раду і сказати, шановні, оце поле, давайте землемурядника поїдемо. Якби вони приїхали і сказали на територію, тепер ця земля вже в комунальній власності, хоч вона в оренді знаходиться у Хотінського, у агрофірми Хотінської, розумієте? Тобто вони приїхали і сказали, отак. Ми то знаємо про цю ситуацію, ми б набрали Віктора Івановича Фоменка, сказали, Віктор Іванович, ставимо відповідальність. Тобто вони приїхали самі, нікого не повідомили, ні владу, ні фермерів. Німножко неправильно вийшло. Директор агрофірми написав заяву про неправомірні дії до головного управління ДФС в області та викликав поліцію. Підтримати підприємця приїхали його колеги, представники аграрної партії. Саме основне сьогодні, що у нас наші чиновники не хочуть виконувати свої обов'язки. Вони, виходить, наказують місцеві товаропроизводителі тим, хто реально платить налоги, наповняють менші бюджети. Ми за те, щоб все було чесно і було все відкрито. Є договір у фермера, він обробляє. Нет договору, значить, земля безхозна, виставляєте на аукціон і буде другий власник этой землі, арендатор этой землі. Аграрії вже залучили до з'ясування обставин досвідченого юриста. Обласному ж управлінні фіскальної служби запевняють, діяли у межах закону. Згідно матеріалів перевірки головного управління Держгеокадастру у Сумській області, на території Хотінської селищної ради було встановлено факт використання земельної ділянки державної форми власності невідомими особами, без документів, що підтверджують право користування нею. І тому ДФС Сумської області вже вжили заходів щодо обернення посівів дохід держави, проведено обстеження та опис посівів. До сьогодні до ГУ ДФС надійшла заява від агрофірми «Хотінська», згідно якої підприємство повідомило, що воно є орендарем даної земельної ділянки та має право власності на зібраний врожай, і надало документи. Відповідь на заяву підприємця податківці обіцяють надати за тиждень. Саме тоді й вирішиться подальша доля зібраного врожаю. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, АТВ. З
Сумгаз має повернутися у правове поле. Такий висновок зробили в НКРІКП після вивчення проблеми 14 сумських будинків, яким компанія встановила плату за граничними нормами споживання. На розширеній нараді в обласній адміністрації з'ясовували, яким чином відбуватиметься перерахунок і чи не буде повторення ситуації. У травні заступник голови громадської ради Просумський ОДА звернувся до НКРКП з проханням перевірити правомірність дій Суми газу. Компанія встановила граничні норми споживання для 14 будинків у місті Суми. Підставою були акти про порушення, які були складені підприємством щодо споживачів. У відповіді на листа нацрегулятор повідомляє, що Сумигаз дійсно не мав підстав для таких дій. Надайте, будь ласка, ПАТ «Сумигаз» інформацію. Яким документом визнано неправомірно, вірніше, скасовано рішення попереднє, оформлено протоколом? Друге, яким чином зараз приведено у відповідність свої дії? Коли буде проведено перерахунок? І яким чином буде проведено перерахунок тим споживачам, у яких стоять загальнобудинкові лічильники? Але певний період ці нарахування відбувалися. Заявляю ответственно, что в квитанциях за июль месяц не будет граничных норм и будут сделаны перерасчеты по всем домам, по которым они еще были. Мы полностью придерживаемся рекомендациям регулятора, поэтому перерасчет будет сделан в этом месяце и ни единого дома в области не будет с граничными нормами. Присутні на засіданні представники громадськості просять місцевого представника НКРКП пояснити, як здійснюється контроль за виконанням рекомендацій Сумигазом. Контроль за всім цим проводиться відповідно до ліцензійних умов. Тому при проведенні планових чи, можливо, позапланових перевірок, це все буде відображено. Учасники наради просять конкретних підтверджень та документів. Виникає чітке питання, щоб завтра не повторилася така ситуація знову. Тому що, ну, наскільки я розумію, фактично ви можете завтра вийти по-нові скласти ці акти і по-нові перераховувати. Тому потрібно чітко зрозуміти сьогодні, якими документами регулюється це. І зовсім слушна пропозиція і запитання від громади. Яким чином так просто перераховується з одного на інші, і такі цифри з'являються. Ми, звісно ж, відповімо в НКРІ, що ми все зробили, пожалуйста, от вам письмо. А споживачам ні, не хочуть. А ми виставимо це офіційно на сайті письмо. Так ви просите приказ якийсь. Газовики все ж пообіцяли розмістити інформацію, яка має задовольнити громадськість та владу, на своєму сайті. Заступник очільника області зазначає, питання не буде зняти з порядку денного і до нього повернуться наступного тижня. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ. Чи є робота для атовців? Працевлаштування учасників антитерористичної операції та їх повернення до мирного життя обговорювали міські посадовці. З бюджету виділяються кошти на оплату житлово-комунальних послуг, на технічну реабілітацію технічними засобами реабілітації, також психологічну допомогу учасникам АТО. Втім, найбільше питань до працевлаштування та повернення до мирного життя майже 3000 ветеранів. В місті діє міська програма «Зайнятість населення», і можна відмітити про те, що щороку і на цей рік передбачається створення робочих місць підприємствами міста і малим бізнесом. На сьогодні 2069 робочих місць створено і планується на цей рік більше 5 тисяч створити робочі місця. Найбільше робочих місць таки створюється в малому бізнесі, це 1112, і 957 робочих місць створено у юридичних осіб. У працевлаштуванні учасників АТО також зацікавлені представники державних та комунальних підприємств. На сьогодні є потреба у нас для роботи в водомережах і каналізаційних мережах за професією слюсар аварійно-відновлювальних робіт, електромонтери з ремонту та обслуговування електроостаткування, також слюсаря-ремонтники на каналізаційно-насосній станції, токар потрібен, відділ головного механіка, також потрібні водії першого класу.
Станом на 1 липня в статусі безробітних перебувало 78 осіб з числа демобілізованих бійців. З 2014-го послугами міської служби зайнятості скористалися 500 учасників АТО, 200 працевлаштовані. 28 учасників бойових дій скористалися можливістю започаткувати власну справу, отримавши одноразову допомогу від держави. Напрямки, які люди обирають для впровадження бізнесу, власне, вони різні. Від традиційних – це надання послуг побутових, юридичних послуг, виробництво меблів, взуття, послуги будівельних, покрівельних робіт, пасажирські перевезення до майже ексклюзивних. Це коли набуті військові навички адаптуються у мирний формат. Проте, говорять учасники брифінгу, бійці почасти нехтують офіційним працевлаштуванням через малу зарплату і залишаються на обліку в центрі зайнятості. Багато і таких, які повертаються на військову службу за контрактом. Микола Сурженко, Максим Ткачов, АТВ. Понад 30 тракторів зібрав сумчанин у невеликому гаражі. 6 років тому чоловік розпочав із простих моделей. Сьогодні ж його роботи можуть скласти конкуренцію товарам вітчизняних виробників, адже вже застосовуються в господарстві. В Українському об'єднанні патріотів, яке нині відзначає третю річницю з дня створення, зазначають, ідеї здібних однопартійців будуть підтримувати і надалі. Цей невеликий трактор Андрій зробив своїми руками. Розповідає, збирав техніку майже півроку, коли мав вільну хвилину. Працював у гаражі. Саме тут за останні 6 років створив 30 моделей такої техніки. Усі різні та унікальні. Це зубр, це ж воно так і збирається. Що з того елементу, що з того, що різаком спочатку вирізалось. Десь там на пункті прийому десь знайшов якийсь там кругляк. От діда там достався станочок такий старенький, тобто виточив, поставив потихеньку. А головне, говорить майстер, його машини користуються попитом. Майже всі вже мають господарів. Один із тракторів придбав фермер із Закарпаття. Такий от тракторець, він, в принципі, людину розгружає, як чисто для себе, то процентів, так я б сказав би, на 60 вже воно легше. Спочатку не розумію, що як таке хіба можна робити у нас. Так, да, все можна робити, і причому оця модель, вона збиралася. Максимально, так знаєте, як в Сумах, з авторинка. Я стараюсь так робити уклон на українське. До збору кожної моделі Андрій підходить по-різному. А ще хоче спроєктувати трактори, які можна використовувати у різних умовах. Із думкою про майбутнє машинобудування прийшов до сумського укропу. Одному оцю ідею там протолкнути щось там, доказати, що ми можемо будувати там своє, в своєму, як кажуть, сумському дворі, це дуже тяжко. Була розмова, коли вступав з Володимиром Штейнінгером, він запитав, що я представляю. Я говорю, хочу представляти машинобудування, свої ідеї. В Українському об'єднанні патріотів говорять, коли дізналися про ідеї Андрія, одразу вирішили підтримати однопартійця. Такі, як він, кажуть, майбутнє України. Среди нас дуже багато різносторонніх людей. Сьогодні нашій партії сповнилось 3 роки. Ми починали з ячейки в 3 чоловіка. Тепер нас вже сотні. Серед нас ті, хто займається спортом, благотворительністю, защитою животних, опікою над переселенцями, дитячими домами і багатьом іншим. Дуже приємно, що в команді Сумського укропу є люди, які іскренно переживають за отечественного машиностроителя. Більше того, отакі от ребята, як Івані Андрій. І таких ентузіастів в об'єднанні чимало, зазначає керівництво укропу Сумщини. За 3 роки існування партії саме вони побудували схему роботи, визначилися із основними пріоритетами та завданнями та щодня допомагають людям. Ми перед собою поставили задачу працювати в інтересах наших громадян, наших громад, щоб кожна людина могла вірити в те, що Україна буде потужна, буде європейська держава. Ми в нашій команді «Укроп» твердо вирішили надалі жити, працювати на благо України. Аліна Рудакова, Максим Ткачов, АТВ. Майже 300 найсильніших дзюдоїстів з різних куточків України, а також гості з Ізраїлю, Азербайджану та Грузії зійшлися на татамі. У легкоатлетичному манежі СумДУ відбувся 8-й відкритий кубок України з дзюдо. Командний чемпіонат України серед чоловіків та жінок.
Відкритий Кубок України з дзюдо збирає любителів східного єдиноборства. Випробовують свої сили дзюдоїсти з 23 регіонів України та зарубіжжя. Серед них і учасник з Ізраїлю. У нас дзюдо в Ізраїлі на першому місці. Дзюдо вчить мене філософії життя. На сумському татамі зібрались справжні бійці високого рівня. На татамі міряються силами як чоловіки, так і жінки у різних вагових категоріях. Я займаюся спортом з 5 років. Уже нету куди складувати всі кубки, грамоти, медалі. Займають дуже багато місця. Я тут найменший, з ким я змагався. Мені тільки 18 років, а там я був з хлопцями 25 років, там 23 і так далі. Розкажи, будь ласка, чому вирішив брати саме цей вид спорту? Не знаю, він більш такий мужній, більш для хлопців і якби сподобався зразу. Я тільки побачив цей вид спорту, кажу, все, я буду ним займатися. Свої досягнення спортсмени пояснюють наполегливими тренуваннями. Став чемпіоном України до 23 років. Яка саме таке високе достиження? Усердні тренування, по 10 тренувань в неділю, силові, скоростні, в кімоно, різне, працюємо. Цього року лідери команди Сумщини не беруть участі у чемпіонаті, готуються до міжнародних змагань. К сожалению, лідери наших основные спортсмены не принимают участие, потому как они готовятся к более высокого ранга соревнованиям. Это чемпионат мира, олимпийский отбор, чемпионат Европы среди юниоров. И два спортсмена есть, к сожалению, травмированы. Артем Хомула – кращий спортсмен Сумщини 2017 року серед дорослих з олімпійських видів спорту. Розповідає, до таких висот ішов роками. Досвід тренерів і наполегливість дали свої результати. Нині готується до чемпіонату світу. Уже було 3 збори, виходить, збор ФП в Італії, збор в Японії і збор в Іспанії. От тільки ми повернулися. І далі от зараз буде турнір, останній перед чемпіонатом міра ще в Хорватії. Змагання такого рівня у Сумах – візитівка регіону, говорять посадовці. Для нас, власне, кожен всеукраїнський захід, кожен кубок України, чемпіонат України є надважливим. Для Сумщини не лише є пріоритет розвиток різних видів спорту, а ще й ми намагаємось для всієї України показати, що місто Суми, Сумська область – це той край, який може приймати змагання, може організовувати змагання великого рівня. Відкривають яскраву спортивну подію очільники Сумщини. Я хотів би привітати на нашій гостєприємній землі. Я від себе лично, я від депутатського корпусу, поздравив вас з проведенням відкритого Кубка України по дзюдо. Скажу вам, що наша обласна рада, вона спортивна. І вона дуже представлена в цьому виді спорту. І мені вдвічі приємніше бути тут, адже я сам майже 10 років віддав дзюдо і самбо. І така подія дуже хвилююча, сьогодні дуже приємно, що вона відбувається саме в Сумах. Мене переполняє гордість за те, що ми вже стали столицею дзюдо. І коли ми вже спілкуємося з тренерами, вони вже на Сумщині чувствують себе як вдома, я вважаю так. Тому що ми спільними зусиллями з обласною радою, з обласною державною адміністрацією створюємо умови для розвитку дзюдо на Сумщині. І далі обов'язуємося, що такі свята спорту дзюдо будуть ще розвиватися. Привітати з відкриттям 8-го Кубку України з дзюдо спортсменів та гостей міста завітали й духовенство. Я хотів би побажати миру і слави, здоров'я, благополуччя, а також, щоб сумське татамі стало для вас успішним початком нового сезону, нового олімпійського циклу, щоб результати, які ви отримаєте на цьому татамі, стали початком або продовженням ваших трудів на те, щоб на честь українських спортсменів лунав гімн України. Бронзовий чемпіон Європи, учасник Олімпійських ігор Яків Хамо з Донеччини представляє на змаганнях столицю України. Це благородний, мудрий від спорту, тому що просто можна сказати, що тут більше, ніж везде, треба думати, я думаю. Помимо применения физической силы, необходимо применять еще свои мозги. Після вимушеної тривалої перерви через травми виснажений, але щасливий Микола Саєнко не стримує емоцій. Свою перемогу присвячує батькам.
Вы не представляете, что я ощущаю, особенно после 5-летнего перерыва, после всех травм, возвратиться и занять 3-е место на открытом Кубке Украины. Для меня это очень приятно. Рад, счастлив, вообще не передавая эмоции. Родителям огромное спасибо за то, что поддерживали меня, верили больше, чем я сам себя. Поэтому это победа для них. Такі спортивні заходи відкривають нові імена на спортивному Олімпі, а найкращі з них представлятимуть національну збірну на чемпіонаті світу. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.